будь-якому випадку орієнтуються, що сили то набагато зараз ефективніше і можуть діяти дуже ефективно про розблокування якраз такого важливого центру, який дасть можливість іменно наступу нам на Донецьк, от, а тоді вже на інші регіони. От відповідно цій ситуації вже теряється і стратегічна ініціатива. Якраз бойовиків, бойова стратегічна ініціатива. Тому використовуються засоби шантажу, як ми передбачали. От якраз те, що ми випустили свій час Слов'янська, відповідно, захоплення окремих міст і великих міст, і тим більше важливих об'єктів, особливо екологічно небезпечних. От ми говоримо про техногенні катастрофи, що могли б виникати, цим загрожують. В першу чергу це загрожують і те, що будуть знищені заручники, і заручникам буде виставлятися це один із методів роботи. З іншого боку, це зрозуміло, це техногенна катастрофа з цього заводу. Як спеціаліст вам скажу, от у даний момент да, є загроза, але це не надзагроза, це не резервуари якоїсь, так сказати, ну, речовини, як була аміаку в Слов'янську, це відповідно є елементи, да, дійсно хімічні елементи, от, які можуть локально діяти, вони не глобально, але це теж може бути локальна техногенна катастрофа. Тому в даний момент є відповідна загроза для цивільного населення, в першу чергу. Президент України принципово ми стоїмо на тому, щоб все-таки захистити цивільне населення, не допустити масових жертв. Ні способом використання їх терористами, ні способом, так сказати, нанесення відповідного удару авіації і артилерію силами АТО, і, відповідно, поставити під ризик застосування відповідно таких акцій, як при тому, що може виникнути техногенна катастрофа і завдати якраз великі жертви навіть тим людям, які будуть знаходитися приховані, наприклад, в підвалах, бомбосховищах і тому подібне. Тому що, відповідно, ці речовини проникають туди. Тому в даній ситуації це як один із опорних пунктів, який буде триматися любими засобами, використовуючи цей фактор.